Міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що захворів на COVID-19. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Як зауважив Резніков, почувається добре та знаходиться на самоізоляції. Також додав, що завдяки всім сучасним засобам зв'язку працює в безперервному робочому режимі. Перший позитивний ПЛР-тест міністр отримав у листопаді 2020 року. Нагадаємо, за минулу добу в Україні різко збільшилася кількість хворих. Захворювання на COVID-19 виявили у 38 тисяч осіб.